Позитивний тест на ковід минулої доби підтвердився у 154 жителів Одеської області, з них 49 – одесити. Зареєстровано один новий випадок COVID-19 у дитини. Хлопчик знаходиться на амбулаторному лікуванні. За останню добу 17 наших земляків померло, втім побороти недугу вдалося 2854 громадянам. Всього з початку пандемії вірус знайшли у 237646 жителів регіону. 5474 пацієнти померли. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 130 пацієнтів з COVID-19. З них 118 у важкому стані. 6 підключені до апаратів ШВЛ. В обласному департаменті охорони здоров'я нагадують, що єдиний спосіб захистити себе від вірусу – вакцинація. Наразі в Одесі працюють 15 центрів масової імунізації населення, ще 10 у районах області.